бери сразу мешок. Я думаю, что это что-то... И вот. На свидетельской смерти не вы, не вы. Общее состояние из-за вот этой дырки. Крыша слетела, и у него слетела сразу же. Тоже літній чоловік, пенсіонер, мешкав на сусідній вулиці, ну, також скоротив себе вік через повішення. Ну, чому це відбувається? Що це? Слів немає у мене, ну, мабуть, це послідствия військових дій, що руйнуються будинки, що роз'їжджаються сім'ї, діти. Вони залишаються самі і накладають на себе руки. Восстанавливаю его полностью. Ну, жена в Вишгороді померла. Так що, один? Хотите? Нет, я сказал, не поеду. А чудо. Меня чуть не убило. Я только помню, что встал живой. Рука висела у меня, нога, кровь была. Плохо было. Ну, выкарабкал. Вот, перед вами. Какая-то пустота, миру хочется, миру. Чтобы хоть увидеть, что мир на этой древности. Згідно з даних єдиного реєстру досудових розслідувань, на території Донецької області зареєстровано за 8 місяців до повномасштабного вторгнення Російської Федерації 369 самогубств. З 1 січня 2023 року на території Донецької області зареєстровано 286 самогубств по сьогоднішній день. Одновидно.